залу СДБ. Сьогодні вийдуть на сцену вже відомі в нашому місті майстри. І поки ще невідомі глядачам таланти, яких позвав на сцену наш конкурс. Всі учасники, які приймуть участь у цьому заході, автоматично стають претендентами на участь у телевізійних версіях кастингів проєктів «Україна має талант», «Х-фактор», «Танцюють всі». До журі конкурсу увійшли кастинг-менеджери каналу СТБ Дмитро Баштовий, обласний голова, та Ольга Радіонова, аспірант кафедри бальної хореографії Київського національного університету культури і мистецтв, президент спортивно-танцювального клубу «Прем'єра» місто Київ Єгор Єгоров. Сьогодні в нашому місті справжнє свято, бо ми відкриваємо спільний проєкт Литовської міської ради і творчої групи каналу СТБ. Я щиро вітаю всіх, хто зібрався в цій залі. Я щиро вітаю всіх тих, хто вболіває за наші таланти за межами цього залу. Від цього серця передаю привітання від міського голови міста Конотопа Дзеда Василя Івановича, від депутатів Конотопської міської ради. І з задоволенням хочу завірити всіх, що ви отримуєте сьогодні насолоду, бо всі, хто буде виходити на цю сцену, вони вже переможці, вони перемогли себе і вони прийшли для того, щоб демонструвати свій талант. И еще раз добрый день, Конотоп. Мы сегодня приехали с той целью, чтобы найти все-таки талантов даже в небольших городах Украины. И мы начинаем эту вот... Конотоп у нас второй город. По поводу подарков. Сегодня же участники, занявшие первые три места, получат непосредственно здесь свои призы. Еще раз большое спасибо, Конотоп, что вы сегодня здесь собрались. Я думаю, сегодня Конотоп понимает. Спасибо. Участник «Бедового 50-летия» Микола Тимошенко, сценичный Илья Тимай, вокал, зустречайте. Бодрый день, уважаемая публика, бодрый день, жюри. Хочу вас немножечко поднять вам настроение, конечно же, будет сложно удивить чем-то после того, что мы видели, но тем не менее я попытаюсь подарить вам было хорошее настроение и окунуться в хиты прошлого столетия. И если на эти три минуты вы забудете о своих проблемах, неудачах и так далее, то свою задачу как исполнителя я буду считать выполненной. Just a glance away, a whirlwind breeze, and dance away.
что ж, ребята, теперь самое интересное. Это подарки от нас, от телеканала СТБ, всего нашего коллектива. Вот такая вот помощь. Начнем мы с третьего места. Сертификат на две персоны, на два билета, на прямой эфир. Плюс к этому всему еще у нас целая куча. Вот такой вот небольшой плакатик с автографом, к сожалению, всего лишь двух, от Влада Ямы и Игоря Кондратюка. Сумочка такая фирменная с логотипом, это то, что говорил насчет сувениров. И футболка. Ну, думаю, человек выйдет и развернет ее, покажет. Ну, а третье место у нас получает, по нашему мнению, очень весьма креативно сегодня. Было много пиццов, кстати, замечу, очень много пиццов. Третье место у нас получает, под ваши бурные аплодисменты, Тимошенко.